Ну і Пентагон оголосив про новий пакет допомоги Україні на 600 мільйонів доларів. Він надається в межах ініціативи безпекової допомоги Україні і має забезпечити наші потреби на полі бою. Він міститиме обладнання для посилення системи протиповітряної оборони України, артилерійські боєприпаси та інші засоби. Також передадуть нам боєприпаси та обладнання для розмінування і знищення перешкод.